Більшість чернігівських під'їздів потребують ремонту. Зламані перила, зруйновані стіни, небезпечний грибок. Як будто би люди умерли давно, тут ніхто не живе, ну все само розрушається. Аби змінити ситуацію, у 2015 році чернігівська батьківщина розгорнула програму «Твоя квартира починається з під'їзду». За ініціативи народного депутата Валерія Дубіля та підтримки благодійного фонду «Європа» вже відремонтовано понад 500 під'їздів. Найкращий порядок у нас наводить, на мій погляд, батьківщина. У рамках програми планується ремонт понад 3000 чернігівських під'їздів. Вообще у нас никто ремонт не делал. Жек так придет, пятна, которые там где-то что-то отвалилось, подремонтировали, подкрасили. Ну, у нас типа то, что было как, ну, типа камуфляж. Ну, а сейчас все, мы очень довольны, у нас все чистенько, красиво. Ну, и жители решили тоже поддерживать этот порядок, чтобы у нас всегда было все хорошо. Большое спасибо батьковщине. Без нее мы бы, наверное, этот ремонт сами не сделали.